ЗНО, географія. 11 червня 2020 року відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання з географії. Випускники закладів загальної середньої освіти, а також учні, слухачі, студенти закладів професійної, професійно-технічної, вищої освіти, які у 2020 році здобудуть повну загальну середню освіту, можуть вибрати географію як третій предмет для проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Зміст сертифікаційної роботи з географії визначено програмою зовнішнього незалежного оцінювання з географії, затвердженою Міністерством освіти і науки України. Програму розроблено на основі чинних навчальних програм з географії для закладів загальної середньої освіти. Сертифікаційна робота з географії налічує 54 завдання різної форми, з вибором однієї правильної відповіді, 36 завдань на встановлення відповідності, 6 завдань відкритої форми з короткою відповіддю, 6 завдань та з вибором 3 правильних відповідей із 7 запропонованих варіантів відповіді, 6 завдань. Під час визначення результату зовнішнього незалежного оцінювання з географії за шкалою 100-200 балів ураховують тестовий бал, отриманий учасником за виконання всіх завдань сертифікаційної роботи. Визначення тестового бала здійснюється на основі схем нарахування балів за виконання завдань сертифікаційної роботи, подано в характеристиці сертифікаційної роботи. У процесі визначення результатів зовнішнього незалежного оцінювання за шкалою 100-200 балів буде встановлено поріг склав-не склав, мінімальний тестовий бал, який за виконання сертифікаційної роботи може отримати учасник із мінімальним рівнем знань. На основі тестового бала кожного учасника, який подолав поріг склав-не склав, буде визначено його рейтингову оцінку за шкалою 100-200 балів. Учасники, які подолають поріг склав-не склав, зможуть узяти участь у конкурсному відборі до закладів вищої освіти. Здобувачі повної загальної середньої освіти поточного року, які вибрали географію для проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання, також отримають оцінку за шкалою 1-12 балів. У такому разі у процесі визначення результату буде використано тестовий бал, отриманий учасником за виконання всіх завдань сертифікаційної роботи. Результати зовнішнього незалежного оцінювання з географії буде розміщено на інформаційних сторінках учасників до 24 червня 2020 року.